Раніше Михайло Кузів зі Скородинців Чортківської громади був сільським головою, а зараз працює на землі. На власному господарстві вирощує кавуни. Засіяв ними 10 сотих городу. Їх почав вирощувати 10 років тому. Бажано, щоб воно було після озимої пшениці ґрунт, тому що воно після озимої пшениці там менше шкідників, менше того всього. От і через то треба. Ну і на одному місці кавуни не повинні бути більше, як два рази. Треба бажано всю зміну робити 3 роки на 4-й рік. На тім місці можна ставити. А якщо вже 2-3 роки ти будеш тримати на одному місці, більше як 2 роки, то вони вже там вже багато тих шкідників і вони не дають такого плоду, як треба. Треба, щоб міжрядя було не менше метра. Кавун від кавуна теж на метр, але вже дай би стати в шахматному порядку. Кавуни треба теж пільнувати, треба і їх грасувати, треба сапати. Я кавуни, наприклад, сапаю 3-4 рази. Зараз воно так не йде, тому що посапали, пройшло 2-3 неділі, вони знову забур'янюють, я знову їх сапаю. Щоб рослина добре плодоносила, важливо також заздалегідь заготувати підживу, розповідає чоловік. Каже, використовує тільки натуральні добрива. Їх заготовляє власноруч. Підживу я переважно заготовляю ще 2-3 роки перед тим, як маю я її вносити. Я беру звичайний гній коров'ячий, вивожу його там, де має бути, через 2-3 роки мають бути кавуни. Я його там висипаю. З нього робиться такий перегній, що він вже такий, як то сипучий вже. О. Тоді я беру перед кажем, де я маю садити кавун. Я десь сантиметрів 20-30 перед тим. Даю там добру жменю того перегною. І коли дощ падає на нього, чи то, і воно собі помаленьку просасується, і то підпливає під кавуни. Хімії я взагалі ніякої не використовую. Взагалі ніякої. Також кавуни треба постійно підливати, каже Михайло Кузів. Кавуни потребують дуже багато вологи. Кавуни, корінь має десь метр в глиб і багато так, він має 5-6 квадратних метрів забирає територію. І підливаю просто шлангом. Підливає, а потім рівці саджені на метр, я попри один край і попри той тим плужком зроблю ровець, і потім такий заплив до кожного кавунчика. Там кидаю з бочки шланг, він на тим рівці тече і запливає собі туди, до тих кавунів. Кавуни чим побільше підливати, нема так, щоб де забагато їм. Сходять вони теж по-різному починають цвісти, по-різному запилюють. Воно той процес тягне ще десь до половини серпня. От видите, воє цвіт. Все пустоцвіт. Воно з нього не буде. А от кавунчик, видите, один і воє другий на тім пагоні. На пагоні повинно бути не більше, як 2 кавуни. Якщо є більше, то я їх зриваю. Більше 2 на одній пагоні нема. Якщо їх буде хоч 3-4 штуки на одній пагоні, значить вони будуть малі. При правильному догляді і сприятливих погодних умовах кавуни ростуть дуже швидко, розповідає Михайло Кузів. Просто на очах росте. Ти виходиш, нині дивишся, такий завтра вийшов, дивишся, він вже більший. За 2 дні вийшов, він вже такий. Такий кавун, він за 2 тижні він буде такий, як той приблизно. Найбільший кавун, то я мав 12,5 кг. А так, то в мене є переважно 6-7. За сезон збирає до 2 тонн ягоди, розповідає чоловік. Я пробував і розсадив, і насінням. Дійшов того висновку, що воно приблизно виходило на одно. Кавун хоче не менше 15 градусів тепла, щоб було в землі. А так, якщо є менше, він слабо розвивається. Я вибираю насіння, переважно беру, коли вже кавуни дозріли. Їмо кавуни, от котрі солодкі, самих солодших я стараюся вибирати зернятка на насіння. От такий в мене принцип вибору. У себе на городі вирощує кавуни 3 видів – смугасті, зелені та білі, розповідає Михайло. Вони всі червоні всередині, смак між ними майже не різниця. Ті зелені просто скоріше достигають, а ті білі я їх вже і трохи став менше вирощувати, тому що вони пізні кавуни. На них дуже груба шкіра і вони великі не ростуть і довго дозрівають. Михайло Кузів радить, як правильно обрати стиглий кавун. Найліпше дивитися по фостиках. Якщо фостики вже сухі, значить кавун вже достиг. Чуєте про розрізання, як він тріскає? Бачите, він вже повністю дозрів кавун, готовий до вживання. О. Супер! Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.